Уже два дні я на сторінці Facebook запостила інформацію, що ми можемо на сьогоднішній день відправити наших сиріт, дітей, в яких батьки загинули на війні. І ми можемо відправити цих дітей в місто Ольштин. Це Польща, це північна Польща, це Мазури, в районі Мазурів. Діти мають бути віком з 8 до 14 років, мають бути проїзні документи на них. Проїзні документи можна зробити в місті Чернівці, це невелика проблема. Так само має бути довідка з поліклініки, що дитина здорова. І також повинна бути згода мами на те, щоб дитина могла поїхати. Оце всі папери, які необхідні. Ми забезпечуємо візову підтримку і можемо відправити 30 жовтня. Тому треба спішити, тому що ще треба відкрити візи. І сьогодні, максимум завтра, ми формуємо, вже є група невелика, і ми формуємо цих дітей і будемо відправляти.